Затримання терористів. Контррозвідка СБУ викрила та знешкодила на Харківщині диверсійну групу, яка спільно з терористами так званої ДНР готувала на замовлення російських спецслужб збройну провокацію з метою дискредитувати сили АТО на підконтрольній українській владі територіях. За інформацією прес-секретаря управління СБУ в Харківській області Владислава Абдули, СБУ затримала 3 жителів Харкова, які отримали завдання здійснити тяжкі злочини проти мирного населення у Донецькій області, переодягнувшись у форму українських військових. У СБУ вважають, що у такий спосіб куратори і ватажки ДНР намагалися відвернути увагу світової спільноти від злочинів російських терористичних підрозділів та дестабілізувати ситуацію у мирних містах. Учасники диверсійної групи отримали вказівку прибути у Курахово Донецької області, де їхні поплічники мали їм надати зброю і військову форму з розпізнавальними знаками українських вояків. Після цього зловмисники, за інформацією СБУ, готувалися пограбувати місцевого підприємця та влаштувати жорстоку розправу над ним і його родиною. Це повинно було стати темою чергових замовних сюжетів на російському телебаченні. СБУ затримала диверсантів. У них вилучено 2 карабіни, гранати РГД-5, велику кількість набоїв. З отриманням біометричного паспорту можна не поспішати. Про це повідомила під час прямої телефонної лінії в газеті «Вечірній Харків» начальник відділу централізованого оформлення документів номер 1 Головного управління Державної міграційної служби України в Харківській області Ірина Рідько. За її словами, у Харкові оформлення нових закордонних паспортів почалося з 12 січня. Перші біометричні паспорти харків'яни отримують вже 2 лютого. Документи на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм, тобто біометричного, приймає Головне управління Державної міграційної служби в Харківській області. Особливою відмінністю від документу для виїзду за кордон попереднього зразка нові паспорти не мають. Вони також оформлені у темно-синю обкладинку, яка містить полікарбонатну сторінку і 32 звичайні. До того ж, є чіп, який містить інформацію про його власника. При подаче документов мы гражданина фотографируем, сканируется подпись его и сканируются отпечатки пальцев. Это все идет одновременно и впоследствии распечатывается анкета. Перевага біометричного закордонного паспорта полягає у тому, що він дає можливість безвізового перетину кордону трансшенгенської зони. Але це буде можливо тільки після підписання угоди між Україною та країнами Євросоюзу про безвізовий режим. В настоящее время безвізового в'їзду в страны шенгенской зоны нету. Вот. Ви можете благополучно использовать паспорт, который имеете. Ті громадяни, які мають закордонний паспорт старого зразка, можуть і надалі його використовувати до закінчення його 10-річного терміну придатності. Ті ж, у яких термін дії цього документу закінчився, можуть оформляти за бажанням або закордонний паспорт старого зразку, або вже біометричний. Ажіотаж навколо отримання біометричного закордонного паспорту не виправданий, кажуть фахівці. Поспішати з його оформленням немає сенсу. Через паніку серед населення сьогодні є черги. На сьогодні біометричний паспорт можна оформити тільки на вулиці Римарській, 24. Прийом документів здійснюється у понеділок, вівторок, середу та четверг з 8 до 20 години. З 13 до 14 години – перерва. При собі потрібно мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Оформлення біометричного паспорта протягом 20 робочих днів обійдеться у 518 гривень 15 копійок. Безцінний скарб писанка. У обласному центрі культури і мистецтва працює виставка писанок, зроблених юними майстрами. Віталіна, Світлана і Олександра – вихованки гуртку писанкарства обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Про своє хобі розповідають із захопленням. Кажуть, цікаво кожного разу по-новому підходити до створення писанок. Вони дуже красиві, і їх треба старатися, не розбиватися, робити. І це дуже забавно. Это интересно, красиво, можно делать подарки. Мне нравятся писанки, потому что моя мама их очень любит, в них самая интересная символика. Саме народні майстри і етнографи відродили майстерство писанкарства на Харківщині наприкінці минулого століття. З кінця 90-х років йому стали навчати у обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Роботи, представлені на експозиції у Центрі культури та мистецтва, презентують усе різноманіття писанки, зокрема техніки воскового розпису та відбілювання. До того ж, на стендах можна побачити традиційну писанку, зроблену за каталогами етнографів кінця 19-го, початку 20-го століття, серед якої і харківська. На сьогоднішній день багато дорослих можуть позаздрити тим дітям, які займаються в цьому гуртку.
тому що в них вже з дитинства є нагода вивчати свій край, свої традиції і мати можливість втілити все це в своїх роботах. У експозиції також представлені і авторські роботи. Побачити різноманітні писанки, які з давніх часів вважались символом відродження та завжди були невід'ємною складовою обрядової культури українського народу, можна у обласному центрі культури та мистецтва до 15 лютого.